21 листопада – історична дата для українців, початок Євромайдану. Саме в цей день, рік тому, уряд Януковича призупиняє підготовку до підписання угоди з ЄС. І це за тиждень до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, на якому мали справдитись багаторічні сподівання українців. Те, що на євроінтеграції ставлять хрест, шокувало всю країну. Більше того, завело в глухий кут світових політиків, адже на підписання угоди з Європейським Союзом чекали з нетерпінням всі, окрім колишнього уряду держави, глава якого переконував, Україна ще не готова зробити цей крок. Це рішення продиктовано виключно економічними причинами і носить тактичний характер. Ніскільки не змінюючи стратегічного напрямку розвитку України. Вже до вечора на такі заяви відреагували українці. До тисячі чоловік прийшли на Майдан Незалежності у Києві. Не залишились осторонь і вінничани. Близько 11-ї вечора після дискусій у соціальних мережах вийшли на Вінницький Париж. Клич кинув соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк. Там з'явилися пости у нас серед вінницької спільноти в соціальних мережах про те, що а чому ми в Вінниці не можемо? Я кажу, ну то а слабо зараз взяти і вийти. Почалися, ні, може завтра, сьогодні вже якось не дуже, я говорю, ні, ну, а реально слабо. Приїхали 15 чоловік. Ми з чоловіком були вдома, спостерігали за політичними подіями. І ми провели у своєму домашньому офісі на кухні. Ми спілкувалися, обговорювали і висловлювали один одному своє обурення тим, що не була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Десь в цей час масово в інтернеті почалися заклики про демонстрації. І коли вже Віктор Бронюк написав, що друзі, зустрічаємося о 22:30 на Парижі, то ми з Сергієм вже емоційно були готові, швиденько зібралися, ну не роздумуючи, і приїхали на Театральну. Рівно рік по тому активісти знов прийшли на те саме місце, згадують той вечір, атмосферу і чому вирішили влаштувати акцію протесту. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття. У мене було таке враження, що Україна знову стає колонією. Причому це відчувала я кожною клітинкою свого тіла. Я не беру участь в протестах, я протестую по-іншому, своїми діями, своїми вчинками. Але тут мені захотілося от заявити про те, що я проти цього, що я навіть не проти того, що там хтось щось не підписав. Я за те, щоб Україна крокувала в європейському напрямку. Обурені діями влади активісти точно знали, без реакції їх залишати не можна. Та от що робити? Про це і не здогадувались. Потусувалися, дзвонилися з Києвом, що відбувається в Києві на Майдані. Було дуже холодно, така моторошна погода була. У мене там в багажнику з'являлися ще якісь півпляшки коньяку. Випили з кавою, поспілкувалися про те, що буде далі. В той вечір ні тут, у Вінниці, ні в Києві ніхто не міг взагалі спрогнозувати, на що то все обернеться. Було, да, люди обмінювалися думками, чому так, що робити і тому подібне. Да. Ось, але якогось такого чіткого плану дій не було. Було бажання вийти, сказати свою громадянську позицію. Тож вирішили зібратись і на наступний день. Щоправда, на цей раз на пропозицію Бронюка і Борозова відгукнулись уже декілька сотень вінничан. Незважаючи на дощ, прийшли на площу Театральну із прапорами і стрічками України та Євросоюзу. І навіть усі гуртом заспівали національний гімн. В цей вечір учасники акції прийняли резолюцію «Вінниця за Європу». У ній йшлося про те, що городяни не погоджуються з рішенням Кабміну. Вони прагнуть жити у розвиненій і незалежній країні. Тільки таким бачать своє майбутнє. Мені телефонує, от в день першого мітингу, мені телефонує Сережа Борзов, каже, що слухай, якщо збирається мітинг, то треба приймати якусь резолюцію, пиши резолюцію. Я говорю, яку резолюцію, я ніколи цим не займалася, я не вмію. А що, я вмію, сідай, пиши. І тоді я щось почала там думати, писати щось. Іра Жук, ми разом, ну, зрештою, зробили там таке гарне, дуже, ну, на наш погляд, але дуже таке зарозуміле, я би сказала, да? Серйозне таке звернення.
рішення. В результаті відправили його Віті Бронюку. Він каже: дівчата, ви що? Воно має бути дуже коротке і зрозуміле всім. Вінниця за Європу. Власне кажучи, от з того всього, що ми написали, він залишив два абзаци. І тут під дощем ми стояли і читали цю резолюцію. А от у неділю, 24 листопада, на Майдан вийшло вже до тисячі вінничан. Скандували «Україна – це Європа». Саме в той день журналіст Роман Ковальський прихопив із собою гарбуза. Ми пов'язали цей гарбуз шарфіком з виборів, символікою виборів Януковича. Потім він поїхав з нами у Литву на саміт «Україна – ЄС». Знаєте, як в селі сватаються, да? І дівчина, яка не хоче цього жениха бачити, вона гарбуза дає. От ми хотіли дати гарбуза цьому рішенню Януковичу. Ну, гарбуза, тим не менш, дали. Пішло на це півроку, страшні події сталися, загинули люди, але ж таки Україна вручила гарбуза Януковичу. В той день на Майдані можна було побачити людей різного віку. Та всіх їх об'єднувало бажання довести, що народ має право вибору. Перші мітинги відбувались без політики та політиків. Ці перші мітинги, вони були такі, я би навіть сказала, дещо романтичні. Приходило дуже-дуже багато людей, всі з такими світлими обличчями, тоді ще не відбулося ніяких трагічних подій. Дуже багато людей приходили з маленькими дітьми, більше того, з немовлятами. Ми збиралися кожен день десь до 28-го, до 29-го числа, а потім, коли вже на Майдані ставало все більше і більше політиків, то ми стали трошки відступати, але ми не пішли з Майдану, ми просто перейшли на бік людей і були поруч з людьми. Сьогодні, за рік від початку Революції Гідності і у світлі останніх подій, активісти переконані, тоді вчинили правильно. Коли ще це все протистояння не переросло в штурми, в коктейлі Молотова, звучала така фраза, вона звучала під час всіх майданів, що незалежність без крові не буває. Це дуже заїжджена фраза, але, мабуть, під час оцих подій це справді відчулося. В нас незалежність нам впала на голову. Да? Ми ще тоді, хто був зовсім молодий, хто був трішки постарше, але не зрозуміли ціни цієї, да, незалежності, безкровної. Не скористалися цією можливістю. Є думка, що Майдан привів до того, що у нас війна з Росією. Насправді, ми не знаємо, яка б війна була, якщо б Майдан не вийшов. І вона могла б бути більш страшна і з більшою кількістю жертв. Так, Україна почала прокидатися, люди почали прокидатися, і це головне. Прийшов рік, і сьогодні багато чого можна переосмислити. Тобто, фактично, багато хто показав, хто є хто. Тобто, навіть той варіант, що сьогодні ті люди, які зібралися тоді, що зібралися сьогодні, да, ну, і так їм привозовано, це про багато чого говорить. У нас ще є надія, і я думаю, що все буде добре, головне, напевно, що це все вірити. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».